Ігор Василовський на Кубок Західного регіону з лову риби фідером приїхав з Івано-Франківська. Для чоловіка це вже далеко не перші змагання. Він об'їздив не тільки чимало українських водойм, а й закордонних. Зокрема, був учасником чемпіонатів світу з лову риби фідером у Італії та Бельгії. А цього року у грудні Ігор Василовський разом із 5 кращими рибалками України їде на чемпіонат світу з ловлі фідером у Південну Африку. Риболовлю іменно фідером 9 років, а риболовлю не пам'ятаю, років вже 30. А це для мене означає відпочинок, хобі. Приємне проведення часу, змагання з друзями, теж здорове спортивне змагання. Ловля риби фідером – досить молодий вид спорту і офіційним він став недавно, але вже дуже популярний серед професійних рибалок, каже Ігор Василовський. Фідер – це рибальське приладдя, звичайна вудка з прикріпленою до неї годівницею, яка виконує також і роль вантажу для закидання снасті. Це дозволяє робити закиди на великі відстані. Фідери використовуються також і при риболовлі в несприятливих погодних умовах, коли сильний вітер або течія. Погода впродовж 2 днів у суботу і неділю ловлі риби сприяла. Раділи як організатори, так і учасники змагань. 4 кілограми 45 грамів риби виловив один із рибалок. Це найкращий результат на змаганнях. А найважча рибина – лящ вагою 855 грамів. Дотримання усіх правил ловлі риби фідером пильно контролювали судді. Наші обов'язки входять, щоб ми відслідковували на наявність корму, яку вони використовують, щоб його не було забагато. Є так звана жива насадка, її теж немає, є певний ліміт, і він не може перевищувати. Також вони не можуть передавати, звичайно, один одному додаткові якісь знаряддя. Тобто це передається через суддю або через капітана команди. І також вони не мають права виходити за зону, не повідомивши суддю. Приїхали майже всі представники західних областей України. Можна сказати, що це зараз у нас генеральна репетиція перед чемпіонатом України, який буде проводитись в цьому самому місці. Ну і замахом у 2015 році на чемпіонат світу, який теж ми плануємо і надіємося, що так воно і станеться, буде проходити саме в цьому місці. Чемпіонат України з лову риби фідером у Тернополі відбудеться у серпні цього року.